Всім привіт! Сьогодні у нас ноутбучок Dell Vostro, а саме моделька Dell Vostro 3550. В даному відео я покажу, як установити Windows на даному ноутбуці за допомогою USB-флешечки. І так, у нас має бути флешечка, вже установлена, загрузочна флешка зроблена на ній. І так, вставляємо в USB. Нажимаємо кнопку включення. Нажимаємо F12, це в boot. Далі вибираємо USB, нажимаємо Enter. Далі вибираємо, у вас у кожного буде своя загрузочка, яку ви скачали і зробили загрузочну флешку. Я буду ставити зараз сюди вісьмерочку. Так, зараз загружається. У мене образ Live CD просто, і там зразу є пару версій їх. Вибираємо, в мене просто так іде все. Так, зараз. Буду ставити вісьмерочку, установка. Вибираємо 64 розряду, так як стоїть 4 пам'яті. Настройка создати. Давайте 100 на диск C. І чекаємо, поки появиться перший процент установки, що на все пішло, бо інколи бувають ошибки на перших процентах. І так, перший процент у нас пішов, все вроді в окей. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення.